Привіт, мої любі. Ну що, пройшло вже трохи часу, я встигла проаналізувати інформацію. Ось і що я хочу сказати. В ніч на 3 травня начебто ворожий безпілотник, невідомий безпілотник, атакував Кремль. І навіть влучив в башту, і якби пропагандисти взагалі всі мовчали про це, і сказали про це аж 4-го числа в обід, або навіть після обід, після того, як почали з'являтися якісь там відео. Дуже швидко зреагували, сказали, що це був замах на Володимира Путіна, хоча відео було вночі, це явно. Ймовірніше, що Путін був там вночі максимально мала. Та і я думаю, що якщо в це дійсності був замах або це дійсності було, то взагалі б ніхто не мовчав. Ніхто нікому не заважав 2 години ночі чи 2:30 сказати, стався замах на президента. Кошмар. Ось, тому якщо дивитись ці факти, то не факт, що це все було. Звісно, що Офіс Президента України сказав, що Україна тут ні до чого. І мені в це, мабуть, більше віриться, ніж в пропаганду Кремля, тому що зараз вони вже почали кричати, що всі, хто причетний до замаху на Путіна, буде знайдено і буде дуже жорстоко покарано. Мені здається, що це було зроблено Росією ж для того, щоб, можливо, використати це в цілях для мобілізації, можливо, використати це ще якось. Знаючи Росію, то такі от підступні маневри, так би мовити, можливі, більш ніж можливі. Але я хочу сказати, що ні США, ні Європа не повірила, так би мовити, в цей замах на Путіна, особливо зі сторони України. Тому, в принципі, було б дуже прикольно і красиво, аби була атака на Кремль. Було б дуже прикольно і красиво, аби воно там все згоріло. Але маємо, що маємо, це все не горить. І більш схоже просто на вигадки, неякісні вигадки Росії. Можете ще раз передивитися відео, я його вставлю. Ось, і зробити вже свої висновки. В даний момент я сказала свою думку, так як я думаю, так і як я це бачу і аналізую. Тому що я там не була і точної інформації в мене немає. Ось так.